пам'ять єднає покоління захисників батьківщини. Під такою назвою у військово-історичному музеї Одеси відбулася година історичної пам'яті. Ветерани Збройних сил України, учасники АТО та учнівська молодь провели зустріч, присвячену перемозі у Другій світовій війні. Це покоління змогло пропитатися цим духом і вирости, як кажуть, перейняти все найкраще від наших пращурів. У свою чергу бійці АТО розповіли про звитягу сучасних захисників на сході України. Організатори заходу поділилися роздумами про мужність і героїзм солдатів та офіцерів. Я розумію, що вони не можуть з тою болью і так, ну, як раніше, пам'ятати цю війну, як пам'ятаємо її ми. Но уваження до ветеранів війни, уваження до своєї історії, особливо до такої історії, воно обов'язково має залишатися. Крім того, школярів ознайомили з експонатами музею та численними документами, що розповідають про фашистський терор в Україні та рух опору окупантам. Олена Петренчук, Олексій Мосайчинок, Анастасія Ільяш. Час Ч.